Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про стан справ в зоні проведення антитерористичної операції, про тренування українських військ та інші події. Минулої доби обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Ворог продовжував проводити обстріли позицій Збройних сил України зі зброї, забороненої Мінськими домовленостями. Крім того, адепти руського миру вкотре показали світу свою нелюдську суть і здійснили підступне злодіяння проти охоронців порядку неподалік лінії розмежування. Луганський напрямок. Вранці та ввечері незаконні збройні формування обстріляли наші опорні пункти поблизу населеного пункту Травнева із 120-мм мінометів. Обидва обстріли, в ході яких загалом було випущено 14 мін, не становили загрози для наших військовослужбовців, тому на ці ворожі провокації воїни не відповідали. Натомість в районі Донця, Кримського, Олександрівки, Троїцького та Світлодарська, де противник застосував по наших позиціях стрілецьку зброю, українські підрозділи давали противнику жорстку, адекватну відповідь. В результаті всі ворожі обстріли на цих напрямках не тривали більше 20 хвилин. А в ході обстрілу Новолуганського, під час якого бойовики, мабуть, вирішили перевірити справність усіх своїх гранатометів, українські захисники протягом 40 хвилин заспокоювали ворога прицільним вогнем із СПГ-9. Загалом на Луганському напрямку було зафіксовано 8 ворожих обстрілів. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 8 разів відкривали вогонь по наших позиціях поблизу Водянова, Новомихайлівки, Авдіївки, Пісків і Талаківки з гранатометів та стрілецької зброї. По опорному пункту в районі Пісків ворог також випустив 2 міни калібром 82 мм. Щоразу українські захисники жорстко зупиняли провокації бойовиків вогнем із гранатометів різних типів та стрілецької зброї. Загалом минулої доби противник провів 16 обстрілів позицій Збройних сил України буквально по всій лінії зіткнення. У переважній більшості випадків українські підрозділи відкривали вогонь у відповідь. На жаль, в районі Гнутового, поблизу лінії розмежування, на протитанковій міні підірвався службовий автомобіль Національної поліції з працівниками оперативно-слідчої групи, які слідували за викликом. Внаслідок підриву один працівник Національної поліції загинув, двоє отримали поранення різного ступеня важкості і були евакуйовані до військового мобільного госпіталю в Маріуполі. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким правоохоронця, який віддав життя за спокій на рідній землі. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, серед особового складу так званих 1-го та 2-го армійських корпусів зростає невдоволення умовами служби та небажання брати участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції. З метою запобігання масовому звільненню бойовиків, призваних із числа місцевого населення, російське окупаційне командування вимагає від керівництва так званих ЛНР-ДНР скасувати рішення щодо підвищення заробітних плат на вугільних шахтах через побоювання, що це зумовить повернення завербованих шахтарів до мирної праці. Також противник продовжує здійснювати заходи інформаційно-психологічного впливу на цивільне населення і поширює через засоби масової інформації викривлену та недостовірну інформацію. Так, вчора, 15 листопада, у зоні відповідальності однієї з частин так званого 1-го армійського корпусу в районі Олександрівки російські журналісти вели зйомки чергового провокаційного сюжету про начебто порушення режиму припинення вогню з боку сил антитерористичної операції. При цьому спеціальна група здійснювала імітацію так званих обстрілів та вибухи на своїх позиціях.
Цього тижня групи цивільно-військового співробітництва у районі проведення антитерористичної операції забезпечили доставку гуманітарної допомоги для малозабезпеченого населення прифронтових селищ Луганське та Золоте 4. Місцеві мешканці, зокрема, отримали одяг, продукти харчування, а також вугілля для обігріву домівок. Офіцери групи «Волноваха» доставили на передову медикаменти українського та закордонного виробництва, зібрані волонтерською сотнею Львова. Група «Станиця Луганська» супроводила працівників газової служби в ході об'їзду населених пунктів Малинова, Станиця Луганська, Валуйська, Ольхова та Макарова вздовж лінії бойового зіткнення з метою відновлення роботи пошкодженого газового обладнання. Військовослужбовці групи «Бердянська» забезпечили перепуск через блокпости та супровід великогабаритної техніки, яка доставила будівельні матеріали в населений пункт «Бердянська» для відновлення будинку місцевої мешканки. Також офіцери передали волонтерську допомогу малозабезпеченій мешканці населеного пункту «Сопіне». Офіцери групи «Калинове» провели інформування місцевого населення про суспільно-політичну ситуацію в Україні і регіоні та розповсюдили у прифронтових населених пунктах і на передовій більше тисячі примірників періодичних друкованих видань. Також ці видання поширили в своїх районах відповідальності групи цивільно-військового співробітництва «Торецьк», «Бахмут», «Петропавлівка», «Старобільськ», «Попасна», «Маріуполь» та «Світлодарськ». За минулий тиждень військові сапери в районі проведення антитерористичної операції очистили від мін понад 16,5 гектара місцевості і знешкодили 1049 вибухонебезпечних предметів. Всього з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили понад 173,5 тисячі мінно-вибухових пристроїв та очистили від вибухонебезпечних предметів понад 3,5 тисячі гектарів території в Донецькій та Луганській областях. За сприяння експертів Сполучених Штатів Америки та Великої Британії у Збройних силах України організована системну підготовку фахівців з оборонного планування. Міністром оборони України затверджено рекомендації з оборонного планування на основі спроможностей у Міністерстві оборони та Збройних силах України. Слід зазначити, що це перший документ з оборонного планування на основі спроможностей, підготовлений і затверджений в оборонному відомстві. Новий комплексний документ розвитку спроможності Збройних сил України розробляється за схемою сучасного бізнес-плану, який стане основою для відпрацювання планів утримання та розвитку Збройних сил, формування бюджетного запиту, а також започаткування циклічного огляду та оцінки спроможності військ. На цьому поки що вся інформація. Питання, уточнення, будь ласка, якщо є. Колеги, чи маєте запитання? Якщо запитань немає, дякуємо. На цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу.